Олександр Ірванець. Ми усе здолаємо. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощено, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув. Та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберем. Тих усіх, котрі були тут прислані, вузькооким лисим уперем. З вами я і вистою, і вцілію, як у землю рідну міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?